Доброго дня, це Яна із zrobisama.com.ua і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні-альбому для скрапу під час подорожі. Запрошую вас приєднатися до мене. Який комплект матеріалів потрібно взяти з собою в дорогу для того, щоб заповнювати альбом? Я виходжу з того, що цей комплект матеріалів повинен вміститися у ось таку косметичку і не повинен перевищувати її розміру. З цією косметичкою я вже два рази їздила у подорож, і в ній якраз були збережені усякі ці такі дрібнички для альбому. І, власне, сам альбом був розташований тут. Як бачите, тут у мене навіть є залишки усяких різноманітних дрібничок від попередньої подорожі. Маємо тут чек, так, маємо квиток на літак. Маємо обгортку від кружки із Starbucks, маємо лейбу від одягу, ще одну лейбу, ще один квиток, картку від номеру в готелі, ще якісь листочки із роздруківкою, це із наших перенесених польотів, і посадочний талон. Тобто, чим зручно мати таку косметичку, це тим, що в неї можна поскладати як матеріали для заповнення альбому, так і різноманітну меморабілію, яка потім повинна потрапити у цей альбом. Тобто тут зручно зберігати всякі дрібні квиточки, вхідні білетики і так далі. Що ще варто з собою взяти у дорогу? Як я вже писала, варто взяти ручку. Я переважно використовую ручку від Smash. Від Smash Album, але зараз я її не бачу. Також я іноді використовую ось такі ручки від Faber-Castell, ось цю найтоншу. Або, в принципі, можна взяти будь-яку іншу ручку, якою ви звикли писати. Як я вже казала, можна також взяти маркери і, наприклад, маркери Distress. Я їх останнім часом обожнюю. Чому маркери Distress? Тому що ними можна як малювати, так і використовувати їх для журналінгу. І їх також можна використовувати для того, щоб розмалювати штамп, якщо ви надумаєте брати з собою штамп в дорогу. Також з собою варто взяти, як я вже казала, якісь засоби для приклеювання. Тобто це можуть бути скріпки, як фігурні, так і звичайні скріпки. Декілька штук, не потрібно брати цілої пачки. Ось пару штук візьмемо з собою для того, щоб закріпити якийсь квиточок на місці. Декілька рулонів паперового скотчу. Ось у мене, до речі, абсолютно нова система зберігання паперового скотчу. Можна вибрати декілька рулонів. Фанатично багато з собою брати не потрібно, адже ми не хочемо, щоб наша валіза була переповненою і важкою. Тому, я думаю, 2-3 рулони або якісь такі рулони, які містять різні дизайни. Наприклад, ось цей, ось такий від, власне кажучи, від Kane Company із колекції Smash. Так, і окрім цього, також варто взяти якийсь клей, якщо ви любите клеїти на клей, звісно ж, на рідкий. У моєму випадку я використовую, знову ж таки, цю ручку від Smash, яку я не можу знайти. З однієї сторони це ручка, а з іншої сторони це клей. Щоправда, він не надто хороший, але, тим не менше, такі от дрібні детальки, які не надто рухомі, він заклеює, закріплює досить нормально. Так, і що ще я хотіла поговорити? Я вже й не пам'ятаю. Ні, я таки згадала. Також з собою в дорогу для заповнення міні-альбому варто взяти, особисто на мою думку, здається, що варто взяти ось такий штамп із датами і із маленькими там написами чи зображеннями. Це ролер-штамп від Smash, від Kane Company. У нас в магазині є 5 чи 6 різних видів таких штампів від American Craft. Це, знову ж таки, із датами та із різноманітними дрібненькими цікавими написами. Звісно ж, якщо ви берете штамп, для нього потрібно взяти чернила. Якщо ви берете маркери, можна штампувати маркерами, а якщо ні, то варто взяти якийсь маленький набір чернил, наприклад, від Colorbox на зразок такого, або, наприклад, якісь такі дрібненькі від Hero Arts. Тобто щось таке маленьке, дрібненьке, що не буде займати багато місця у вашій валізі і що не буде обтяжувати вас. Тепер це точно все. Дякую за перегляд.